це науково-популярний проєкт, який складається з 7 лекцій і розповідає загалом про те, яким є наш Всесвіт, те, чому він такий є, звідки ми про це знаємо і взагалі звідки цей Всесвіт узявся. Ідея квантуму виникла ще 3 роки тому, вже, мабуть, 4 роки тому. З одного боку, через те, що я зрозумів, наскільки відсталою є методика викладання у школах, про те, що школа дає дуже багато знань, але не дає розуміння того, яким є наш світ. Лекції популярні, я підкреслюю, вони орієнтовані на непідготовленого слухача. Ось, і цей проєкт вже відбувався в Києві, у Львові, Рівному, Черкасах і Франківську, і він став всюди популярним, особливо в Києві та Львові. Ну і сподіваюся, що так само буде і в Луцьку. Моєю метою не є наштовхати їхні голови якимись знаннями, бо з цим чудово впораються наші школи і наші університети. Моєю метою є саме розширити знання. Чому? Тому що я особисто ще змалечку засвоїв, що знати, як щось називається, і розуміти, що це таке, це абсолютно цілковито різні речі. От, і тому, скажімо, до прикладу, сонце, так? Тобто хтось взагалі не просто на нього дивиться і каже сонце і не розуміє, що це криється. Хтось може знати, що сказати, що це куля з гарячого водню, але це знову ж таки просто, або це зоря, там, да, це куля з гарячого водню. Але за цими словами насправді нічого не криється. За цими словами немає розуміння, чому воно таке, яке воно є, чому воно світить, звідки воно бере енергію, яким чином воно виникло і яким чином воно закінчить своє життя, свою еволюцію. Як істоти, ми пройшли досить великий еволюційний шлях, так? Починаючи від мавп, від якихось там найперших організмів, і ми перші істоти, які взагалі перші єдині істоти в відомій нам частині галактики, Чумацький шлях, які здатні озирнутися назад і замислитись над тим, чому ми тут, звідки ми з'явилися, звідки взялося все, що нас оточує, земля, по якій ми ходимо, сонце, яке нас гріє. І надзвичайно дивовижно і цікаво, скільки багато всього ми знаємо. Але, зрозуміло, це не є відповіддю на питання, для чого, так. Насправді, про це можна багато говорити, так? Але, коли ми говоримо про цей проєкт, я не говорю про це явно, але я думаю, що очевидно, що мова йде про протистояння між наукою, науковим методом, науково обґрунтованим поглядом на світ і, з іншого боку, релігією або взагалі будь-яких інших вченнях, які не ґрунтуються на науковому методі, не ґрунтуються на скептичному сприйнятті світу, який ти бачиш. І хтось каже, що для чого це нам потрібно, що в цьому такого глобального, що є в цьому щось глобальне, а що такого поганого, що хтось вірить в Бога. Поганого нічого немає, але якщо ми подивимося на історію цивілізації, на історію розвитку людства, то ми чітко бачимо, що всі найстрашніші соціальні катаклізми в історії людства починалися з того, коли люди починали вірити в те, чого не існує. Я роблю те, що в моїх силах, так? Тобто я намагаюся поширювати ось цей скептичний, матеріалістичний, науково обґрунтований погляд на світ в тій мірі, в якій я можу. Я читаю ці науково-популярні лекції і просто пояснюю, що таке науковий метод, що таке наукова теорія, що ніколи не може йти мова про суперечку між наукою і релігією, бо релігія не є теорією. Бо теорія – це те, що виростає з гіпотези, а гіпотеза – це припущення, яке може бути підтверджене або спростоване експериментом. Якщо твердження не може бути підтверджене або спростоване, воно не є науковим. І
як чудово ми знаємо, що релігія це просто набір тверджень, які ти за визначення мусиш сприймати на віру. Тому питання про протистояння між наукою та релігією взагалі не стоїть, бо релігія ніколи не була системою поглядів, які вона навіть не може претендувати на пояснення світобудови. Ось, і я намагаюся це поширювати. Я намагаюся бути це цікаво для того, щоб якомога більше людей долучати до цього. Але і так, і люди долучаються, але все одно я не думаю, що цього достатньо для того, щоб з часом викорінити взагалі. Якщо ми уявимо таку ідеальну ситуацію, от викорінилася релігія, і от це релігійне сприйняття світу, тобто залишилося суто наукове, суто так матеріалістичне, що буде, яким буде світ? Скажімо так, це не означає ідеального світу, де пануватиме мир. Наука безстороння. Наука не є ні доброю, ні поганою. Наука – це лише знаряддя, це інструмент. І моральність чи аморальність продуктів науки залежить від руки, яка цей інструмент тримає. Тому гарантувати в цьому випадку якогось такого катарсису і те, що все буде класно, ні. Єдине, що я впевнений, що значно пришвидшиться прогрес в усіх сферах. І я думаю, що загальна освіченість ніколи ще нікому не шкодила. Тобто, водночас я не стверджуватиму, що світ стане якимось більш аморальним. Тому що абсурдно говорити про якусь монополію релігії на мораль. Це один з найважливіших аргументів прихильників релігії. Вони говорять про те, що от без релігії взагалі все дійде на пси. Але це маячня. Це просто маячня. Тому що я не буду згадувати всього того лихого, так, що сталося через релігію, в ім'я релігії. І зараз роблять, скажімо, тими самими ісламістами. В ім'я свого ефемерного Бога, так? Я просто кажу про те, що є дуже багато людей, які не є віруючими, але при цьому є високоморальними. І більше того, що я, на мою думку, моральні цінності, які ґрунтуються на ось такому реалістичному сприйнятті світу, вони є більш тривкими, вони є більш міцними, ніж ті цінності, що ґрунтуються на релігійних догмах. Чому так? Тому що, скажімо, ось у нас зараз триває війна на Сході, війна з Росією. І чомусь нікого з віруючих не коробить, не викручує від того, що і одна, і друга сторона, чимало бійців і на одній, і з одного, з іншого боку окопів, славлять одного того ж самого Бога. Воюють в ім'я одного того ж самого Бога. І то видно, що про звичайна логіка, якщо Бог існує, то він не може бути одночасно за нас і за них. І це означає, що або ми віримо в різних богів, або ми віримо в те, чого насправді не існує.